Надзвичайники прибули лише на згарище. Рятувати було вже нікого. В одній з кімнат знайшли трупи пенсіонерки та її повнолітньої онуки. бої загинуло від чорного газу. Попередня ж причина займання у будинку закорочення через несправність проводки. лікарі констатували смерть 76-літній бабушки і її 29-літній внучки. Вероятною причиною зграння стало коротке замикання електропроводки.